І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої в області 364 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 93 людей. У Тернополі було 165 викликів і до медзакладів доставили 39 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ольга Скітер. Сьогодні о 14-й годині у Коробці Монастирського району похоронять 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного. Він загинув на сході 7 квітня. Зустріли тіло 31-річного військовослужбовця учора. Тіло Ярослава Чемного зустрічають о 12-й годині жителі міста, курсанти Куропецького обласного ліцею та побратими. Снайперська куля забрала від нас героя Ярослава. Людину, яка мала потужну енергетику в собі, людину, яка була далекоглядною. Велике горе спіткало родину Чемного Ярослава. Я пам'ятаю його з школи як веселого, привітного, чуйного хлопця. Завжди на позитиві, завжди готовий допомогти. І тут така величезна втрата. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 31-річний Ярослав Чемний – військовослужбовець, учасник Революції Гідності, родом з Коробця, проживав у Горниках Івано-Франківської області, навчався при Карпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Похоронять бійця сьогодні о 14-й годині в Коробці. Там проживають його батьки, повідомила прес-офіцер обласного військомату Олена Величанська. Богдан Буденчук, новини. Об 11-й годині у політехнічному університеті в Тернополі розпочнуться шекспірівські читання. Це перший захід, який проведуть в обласному центрі цього року до дня народження і смерті поета 23 квітня. Участь візьме кандидат філологічних наук, професор Тернопільського педуніверситету Мар'яна Лановик. Вона розповість більше, що планує сьогодні під час шекспірівських читань. Планується моя коротенька така лекція, яка буде стосуватися українського саме Шекспіра і боротьбу за те, щоб українців був свій Шекспір. Крім того, буде відбуватися така онлайн-вікторина про творчість Шекспіра, перегляд відеоматеріалів про Шекспіра, а також поетичний квест, де будуть студенти, які, до речі, це була їхня ініціатива, перекладати групами уривки сонетів Шекспіра і окремі твори Шекспіра. Також викладачі кафедри будуть читати в оригіналі твори Шекспіра, щоб ми могли чути оцю мову Шекспіра, високу мову. Будуть студенти в командах пропонувати свої варіанти перекладів. Повинна художниця малювати портрет Шекспіра, якийсь такий свій авторський креативний задум. За словами Мар'яни Ланових, цього року, як і минулого, в Україні дні Шекспіра тривають 2 місяці. Тернопіль до відзначення цих днів у 2018 році долучився уперше. Тоді заходи відзначали у педуніверситеті, цього року вперше долучиться політехнічний університет. Проводять шекспірівські дні, щоб популяризувати творчість поета в Україні. Уільям Шекспір – англійський поет, драматург і актор. Автор 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій і 5 поем із циклу 154 сонетів. Його вважають найвидатнішим англійським драматургом усіх часів. Він є національним героєм Англії. Більше розповімо о 13:30. Сьогодні у Тернополі стартує 3-й всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Розпочнеться він із кастингу для дітей від 5 до 18 років. Проводитиме його Одеська кіностудія. Кастинг триватиме з 10 до 18 години. Наразі зареєструвалися близько 50 осіб, повідомила координатор кастингу Наталія Орищак.
Цього разу це загальний кастинг, Одеська кіностудія собі робить, так би мовити, портфоліо, і тому вони просто будуть переглядати, записувати. Кожна дитина фотографується, її знімають на камеру, вона розповідає про себе, і коли кіностудії потрібні певні герої, вони переглядають ці портфоліо для того, щоб підібрати дитину на ту чи іншу роль. Перший всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька» у Тернополі провели у 2017 році. Організовує його Тернопільська кінокомісія, повідомила Наталія Орищак. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Вдень невеликий дощ. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І далі вона більше розповість про погоду. 11 квітня знову ж таки хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів вночі, проте на день місцями по області все ж таки чекаємо дощ. Дощ в критеріях від невеликого до помірного. Ось. І температура повітря знову ж таки нічна 3-8 градусів тепла і денна дещо вже знизиться, ну не суттєво, буде коливатися в градаціях від 8 до 13 градусів тепла. Надалі 12 та 13 числа хмарна погода, чекаємо дощ, північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і температурні показники на ніч 1-6 тепла і на день 6-11 градусів. І на цю годину у мене все. До зустрічі о 8:30.